Можна дуже багато говорити, але от я пам'ятаю, як мене вчила мама. Я ще навіть не була в монастирі, я просто була собі молодою дівчиною, і мама вчила: «Ти осінь, побачиш журавлів, що вони летять, зупинись, вийди і благослови їх». Із жалем, з болем, так розказувала це мама, передавала з тим, що вони, благослови, щоб вони весною повернулися. І потім не раз дуже багато довго розказувала про пчоли, як вони працюють у вулику, про любов таку до природи дуже гарно виливала це. І я дійсно, як бачу, що клекіт, такі журавлини прощаються з народом, я сльозами їх проважаю, а весною радієш. І як побачив, прошу своїх дівчат і випускниць, як будете виходити з острова, зробіть, щоб я не бачила. А то йдуть, ніби з острова ходять, як ті журавлі. Ждеш весни, коли прийдуть нові дівчата. Наше життя у городку якось більше пов'язано з молоддю. І може комусь і не подобається, бо монастир молодий такий, і я б, може, сказала, шумний. Але ті, хто хочуть молитися, сестри, не раз радуються тим, що сестри легко стоять на молитві, стоять на полуношниці. І навіть потихеньку приходять дехто з дівчаток. Прийдуть, вже я дивлюсь, вже їх іде підготовка до того, що не встигають з монашками, стає рано вставати на молитву. Потім потихеньку дивлюся, приходять в монастир. Але за її випуск, за сестру Ардальону, їх було випускниць. Ордальона 12, так, якщо я не помиляюся. І приходять до мене так ввечері: «Матушка, ми до вас, заходьте, дівчата». І вони всі 12. Випускниць 12, забула за такий прекрасний, гарний момент розказати. Я кажу: заходьте, дівчата». Вона перша починає: «Матушка Михайла, ми до вас». Я кажу: добре, сідайте, говоріть». Друга: «Ми до вас». Я кажу: «Та ладно, добре. Кажіть, вже ж прийшли». І так кожна лише: «І ми до вас!» І сміються. «Ми до вас!» Останнє пояснила: «Матушка, ми всі схиляємо голови. Кажіть, що нам далі робити». Ми всі взяли благословення у батьків у монастир. Я зразу волоча плакала. Як монастир? Всі? Так, ми всі. Ми всі до вас. Оце її був клас, сестри Ардальони, і Оїлі, і Гнатії, і нас тепер несуть, і дуже хороші сестри. І всі випускниці прийшли в монастир. Що то був за постриг, вже, плакали всі. Не тому, що вони йшли, а що дуже гарні, дуже ж молоді, як розпустили ті коси. Це одразу після випуску? Да. Да. Все.